Всім привіт! Вітаю на каналі. Є в мене ключик на ось цю анімешну гру. Вартість майже 600 гривень без гривні. Така якась бойовик анімешний. Багатокористувацька онлайн. Валяється без надобності. Може, хто любить таке. Я думав, може, хто бажає таку з друзів. Але бачу, ніхто не бажає, бо я б подарував би. Тому розіграю. Кому таке заходить, приймайте участь, ставте вподобаєчки і пишіть коментар, що приймаєте участь. Якщо не бажаєте цю гру, то все одно ставте вподобайку, пишіть коментар для підтримки каналу, але пишіть, що не приймаєте участь в розіграші. А хто приймає, розіграю. Так, зараз я подивлюсь, коли я там на роботі. Ну, давайте в четвер, через тиждень, 14 березня. Бажаю успіху!